Це вхід в укриття в Рівненській обласній лікарні. Тут ще з липня проводять капітальний ремонт. Однак ціни на деякі будматеріали в рази завищені. Виграло тендер ТОВ «Вестінвестбуд». Замовником виступив департамент з питань будівництва та архітектури Рівненської ОВА. За 2024 рік у «Вестінвестбуд» чимало переможних лотів по всій Україні. На Рівненщині теж вигравали тендери. Ба більше, дане товариство з обмеженою відповідальністю неодноразово проводило капремонти у Рівненській обласній лікарні. В нашому сюжеті ви не побачите жодного кадру зсередини самого укриття, адже в департаменті архітектури вирішили, що журналістам там не місце. Доробимо, тоді познімаєте. Однак фінальний результат робіт нас мало цікавить. Інтерес викликають ціни, за якими купували матеріали для капітального ремонту. Порівнювати ціни на будматеріали будемо згідно досліджень Національного інституту розвитку інфраструктури. Адже вартість даних товарів з регіону в регіон відрізняється. Дане державне підприємство ж займається їхньою аналітикою. І почнемо ми з піску. На ньому найменше можна заробити. Для будівництва потрібно майже 230 метрів кубічних. В кошторисі ціна, враховуючи ПДВ, майже 130 тисяч гривень, що на 30% дорожче від ринкової. Далі металопрофіль. Його вартість 218 гривень за метр квадратний. Але навіть якщо брати найдорожчий, німецький, за 320, то в будь-якому випадку ціна зазначена в кошторисі на 29% більша. На бортовому камені націнка на понад 60 тисяч гривень. І от ми підійшли до вишеньки на торті – щебінь. Лише на ньому можна наварити майже 300 тисяч гривень. За інформацією Інституту розвитку інфраструктури, вартував щебінь станом на липень 2024 року, коли її проводився аукціон і був укладений договір, 471 гривню за кубічний метр, що майже втричі дешевше за ціну в кошторисі. А на сайті «Експрес-Техбуд» щебінь цієї ж фракції і міцності вартує взагалі 302 гривні. Ми знайшли ще кілька позицій, де вартість товарів більша за ринкову. Зокрема, це тримісні лавки та двоярусні медичні ліжка. Однак задані в кошторисі розміри дещо різняться від магазинних. Відтак, про точну вартість націнки можна лише припустити. Тож, лавка для укриття з подібними характеристиками в епіцентрі вартує понад 2 тисячі гривень, що більш ніж вдвічі дешевше за ціну в кошторисі. 25 ліжок двоярусних медичних в тому ж епіцентрі можна придбати за 340 тисяч гривень. В той час, як проєктна ціна на 183 тисячі більша. Загалом на цих двох товарах вірогідна націнка 300,5 тисяч. Як зазначили в департаменті з питань будівництва, надати відповідь щодо завищення цін неможливо. Звертаємо увагу, що ціни на товари, зазначені в зверненні, взяті з відкритих джерел даних і відтак не можуть слугувати достовірним джерелом інформації про такі матеріали для конкретного об'єкту будівництва. Також у вартості самого матеріалу ресурсу при формуванні договірної ціни сторонами договору враховується ряд факторів, що безпосередньо впливають на її кінцевий розмір. Який саме ряд факторів не уточняється. Однак, зазначимо, транспортування матеріалів врахується окремо, так само, як і заробітня плата працівників. Тож, нарахована нами сума націнки становить майже 1 мільйон гривень. А це, до прикладу, новенький щойно з салону Suzuki S-Cross 2024 року випуску. Додамо, договірна ціна динамічна, тобто за будівельні матеріали платили за вартістю, що була актуальна під час виконання робіт. До слова, завершити капітальний ремонт мають до 25 грудня цього року. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.